Вітаю, в ефірі «Акценти тижня». Цього тижня Володимир Зеленський здійснив перший після локдауну закордонний візит. Він побував в Австрії, де провів переговори з керівниками цієї Альпійської республіки. На порядку денному ситуація в Україні і шляхи врегулювання конфлікту на Донбасі. Володимир Зеленський вважає, що достатньо реальною є не лише зустріч радників Нормандської четвірки, яка, на його думку, відбудеться ближчим часом, але й зустріч керівників держав Нормандського квартету. Також Зеленський наголосив, що сьогодні ще рано обговорювати перспективи перенесення майданчика тристоронньої контактної групи з Мінська. Цього тижня президент підписав стратегію національної безпеки, тим самим давши новий поштовх дискусіям про шляхи її ефективного забезпечення, можна зауважити, що крім чітко визначених загроз і достатньо чітко визначених можливостей, Україна суттєво зменшила кількість своїх стратегічних партнерів. Це, власне, відповідає сьогоднішнім реаліям українського життя і є, як на мене, позитивним фактом. Також цього тижня багато говорять про перспективи врегулювання на Донбасі, адже наприкінці минулого тижня відбулася зустріч політичних радників Нормандської четвірки, під час якої проговорювалось протягом 7 годин шляхи виходу з кризи, яка склалася на сьогоднішній момент на Донбасі. Сторони домовились дотримуватися режиму припинення вогню, проте нічого більшого їм не вдалося, і це достатньо логічно, адже Росія намагається вести розмову мовою ультиматумів, а Україна не готова сприймати подібні вимоги. Цього тижня до Верховної Ради уряд Дениса Шмигаля вніс проєкт державного бюджету на 2021 рік. Власне, 18 вересня його будуть розглядати в сесійному залі. І чи візьмуть його до відома чи ні, на сьогоднішній момент питання дискусійне, оскільки фахівці стверджують, що проєкт бюджету виглядає занадто оптимістичним. І до справ сусідських. Олександр Лукашенко побував в Росії, де провів переговори з Володимиром Путіним. Після 4-годинних переговорів Лукашенкові вдалося отримати 1,5 мільярда доларів рефінансування для того, щоб перезапозичити вже раніше отримані у Росії кредити. А Путін заявив про те, що резерв силовиків, який був сформований після президентських виборів, буде відведено від російсько-білоруського кордону. На жаль, маємо констатувати через заяви Лукашенка, достатньо агресивні на адресу України, що він все глибше потрапляє в пастку, яку для нього розставила Російська Федерація. І, власне, саме Росія є бенефіціаром тієї політичної кризи в Білорусі, розвиток якої ми спостерігаємо вже протягом останнього місяця. Дякую за увагу. До нових акцентів.